Плесо, Дмитро Павличко. Люблю я заглядати в плесо, очима досягати дна. Там щука блискає, мов лезо, і погляд мій перетина. Одначе я дивлюся знову, а що там глибше, що на дні? Діряву місяця підкову я бачу в синій глибині. Це дивина, вода прозора, по дну застелена блакить, і щука, мов ракета скора, яка до місяця летить.